умови для того, щоб забувати. Пацині поки що, думаю, списати це на брак ігрової практики. Ну, а нарешті Мілан забиває. Робіньо. 1-0 на користь Росонері. Робіньо відкриває рахунок у матчі. Рано чи пізно, але з такими нагодами Мілан повинен був забити, погоджуєтесь, тому що елементарно зараз уже розстрілюють голкіпера, якщо два рази Робіньо, два рази пробачив Леалі Пацині з кількох метрів, то зараз Робіньо просто забули. Захисники за ним не встигли, і прекрасний пас з боку самого Пацині, який Робіньо, я думаю, вже не мав права не реалізувати. Втім, м'яч то відскочив від газону, Робіньо так в падінні його намагався впіймати, і йому це вдалося. 1-0 грав в атаці. І в такому ж приблизно стилі збірна Італії молодіжна під керівництвом зіграла. Зараз 2-0 Пацині. Нарешті забуває. Збірна Італії зіграла в фіналі Євро проти іспанців, програла 2-4. Джанпаоло Пацині. Я нагадаю, що Мілан також вигравав 2-0 і в Сасуоло, так що не будемо поспішати з висновками в цьому матчі, але я не знаю, чи є свій Берарді у складі. Складі Спеці, по-перше, а по-друге, чи Мілан два рази стане на ті ж самі граблі. Хороший гол, хороший удар Жан-Пало Пацині, який показує, що він зараз в непоганому стані, в непоганій формі. І головне, скучив за забитими м'ячами, скучив за успіхами. Тим паче, що це взагалі перший м'яч його у цьому сезоні. Поки що зробив рахунок 2-0. Удар хороший, здалеку добивання. Хонда, гол! 3-0. Перший м'яч, і Хонда забиває футболці Мілана. На всіх японських, я думаю, не тільки спортивних телеканалах, новинах вже готуються крутити дебютний м'яч Кейсуке Хонди у футболці Росонері. Добивання після того, як відпустив м'яч Леалі. Ну і дуже легко тут Хонда розстрілює ворота Спеції. Дивимося ще раз на повторі. 3-0 на користь Мілана. Вже яка там друга хвилина, тайму не встигла закінчитись. Як Мілан забиває третій гол. І от персональні вболівальники Хонди, яких може розповісти все. І такий помічник для Зедовка, можливо, на перших порах був би дуже корисним. А зараз атака, хороший момент, удар, і ще добивання, ну забивайте, забиває Феррарі. 3-1 на 91-й хвилині, Спеція забиває гол престижу і дарує привід своїм болівальникам порадіти, нарешті. Хоча б заради того, що от для тих 8 000, чи там 7 000 тіфозі, які приїхали сюди на Сан-Сіро, варто було старатись, варто було забити. Хоча б для них. Ось тут хороший удар з льоту за голову схопився Мільйоре, але гра, епізод не закінчився, епізод Мілан то не дограв. І